Не може бути версії Державної прикордонної служби України, начальника відділу права Русти або Перчова, або перший заступник. Є версія, яка визначена законами України, Конституцією України. Скажіть. І розказував. Відповідно до законів України, Конституції, закону про прикордонний контроль визначає, що єдиним документом, який є для перетину, дійсний документ. Ці дійсні документи можуть бути самі різні. Для громадян України це паспорт громадянина України, закордонний паспорт, зараз біометричний додався, да? Ну там екіпажі літаків і так далі. Це ж не той випадок. Не той випадок, так? Далі. Іноземці. Громадяни, які інших держав. Вони перетинають державний кордон по дійсному своєму паспорту. І якщо на них не розповсюджується візовий режим, вимоги до наявності візи, то вони по своєму паспорту перетинають. В законі про прикордонний контроль визнано, що також можуть перетинати державні особи без громадянства. Але немає документів. Особи без громадянства. Це фактично той же паспорт, але він так називається. От, і там може бути вимога до візи і так далі. На сьогоднішній день пан Саакашвілі має на руках український паспорт. Має на руках декілька українських паспортів. Декілька. Може, два. Це дипломатичний. Внутрішній. Паспорт. І два закордонних. Абсолютно правильно. Один і те саме, це все. От. Відповідно до рішення уповноваженого державного органу, ці паспорти визнані недійсними. І Державна прикордонна служба України має доручення на вилучення цього паспорту. Далі що відбувається? Вилучаємо паспорт, оформляємо відповідні документи і повертаємо його на територію держави, з якої він прибув. А Віктор Чумак казав інше. Віктор Чумак казав інше, казав, але що після... ви маєте оформити документ, видати довідку, і він з цією довідкою має прийти в Київ. Ще раз кажу. Василь Миколаївич, стоп, давайте я це саме розповідаю. Дивіться, я запропонував. Є один нюанс. Раптом Саакашвілі поїхав в Сполучені Штати. Мав літаргічний сон. Він не знає про те, що його позбавили громадянства. Він не міг отримати, скажімо, паспорт або довідку про, як це називається, особу без громадянства. Він вже в Києві мав би її отримати, правильно? А він в цей час в Сполучених Штатах. Пане Роб. А ви його в Польщу відправляєте. Ще раз. Польщу робити. Ви не вірятиметься? Я запропонував і пану Чумаку, і запропоную пану Михайлу Саакашвілі, як колишньому прикордонному, як інспектору прикордонного контролю, нехай вони оформлять по якомусь документу і приймуть рішення, я не знаю, приймуть рішення на... А хто знає? Пропуск в Україні. Жодної підстави немає. А є право від адвокатів Саакашвілі. Перетину державного кордону. У вас буде окрема атест-платформа. Тому ще раз адвокати далі все чудово розуміють. Де і хто повинен... Назад в Польщу, а поляки назад сюди. І що виходить? Абсолютно. Поляки ж не дали... Ви хочете, намікаєте на той фільм «Термінал», так? Це «Термінал», це гірше. Значить, скажу так. І немає туалету, і він там буде в полісах. Може, не пан Саакашвілі, не громадяни України, не переживати. Наші колеги поляки його приймуть. І абсолютно у них є на це законні підстави, які визначені міжнародними угодами. Ми не можемо, тому що немає документа, який дає право перейти на кордон. Ви хочете, щоб молодший інспектор, який оформляв, прийняла на себе рішення про... Так ви ж всі паспорти хочете забрати і лишити його без паспортів, відправити назад. Правильно. Ми даємо посвідку про вилучення, фотографію і так далі, і на повернення. І поляки її прийняли. Тому це дискусія більш юридичної площині. Пану Саакашвілі завтра все роз'яснимо. Хто буде знати? Я не знаю.
Я теж поки не знаю. Повертатися, там штани. Поэтому, ну, и... в машинах.